Усі добре пам'ятають наслідки нищівного льодоходу в лютому 2017 року. Епіцентром стихії тоді стало село Бронька Іршавського району. Льодова крига, яка утворилася на річці Ріка, що протікає селом, вийшла з берегів і стрімко понеслася на людські оселі. Тоді чи не найпершою прийняла на себе удар хатинка пані Марії. Однак це не єдиний зруйнований будинок у селі. Минуло 7 місяців по тому ми знову повернулися в це село, аби дізнатися, чи відшкодували людям завдані збитки стихією, та чи допомогла держава тим, хто залишився без даху над головою. Пані Марія, в якої льодохід зруйнував будинок, отримала більше 393 тисяч гривень компенсації. Пану Івану, у якого також був повністю зруйнований будинок, виплатили більше 371 тисячі гривень. Зараз обоє людей проживають в іншому місці, де придбали собі житло. Окрім того, ще 25 дворогосподарств були підтоплені. Які там найбільше постраждавши, то він отримав 40 тисяч гривень, далі 30, два з них 20. Четверо по 10, всі інші по 5. Це що з обласного бюджету, з 1 мільйон гривень. І так само вони отримали по 7, по 5, по 3, по 1000 гривень, що було з районного бюджету. У хаті була вода, мені допомогли, дали мені гроші. Я купила за то 10 палет блоку, щоб хату обновити. Тут через хату теж допомогли, після цього кікала. Там усе у підвалі були завели, замокло, там усе, двері тут були всякі, ну все. Через хату ще одному допомогли далі, там, ну у кого, де яка була категорія води, ну де як було то, так допомагали. У кого лиш тільки була в підвалах вода і у двірці, там маймало грошей давали, ну де була у хатах вода, там давали більше. Окрім грошової компенсації, отримали селяни і продукти харчування та одяг. І сахар давали, і гречку давали, і макарон, і цукор, і одіала давали. Ну, а цим давали ще більше. Там і розкладушки дали, і постільної давали, все всім, що постраждали. Пошкодив льодохід і Броньківський дошкільний навчальний заклад. Поки що дитсадок не працює, тут тривають ремонтні роботи. Вже замінили підлогу, вікна та двері, зробили косметичний ремонт і незабаром двері ДНЗ знову будуть відкритими для малечі. Із обласного, районного та сільського бюджетів виділили кошти, щоб відновити дитсадок після стихії. Область виділила для нас 550 тисяч гривень для капітального ремонту. І замінено в нас і двері, і вікна, бо то, як річка, ну, як вже влилася у садочок, то потрібно було і двері ці вибивати, щоб випускати воду. Ну, все було затоплено і постраждав дуже твердий інвентар. Виділила нам сесія 55 тисяч гривень. І сільська рада нам виділила ще 22 тисячі, це на меблі. На свято Успіння Пресвятої Богородиці дитсадок планують урочисто відкрити. Кажуть, якби не стихія, то ремонту дитсадка вони б скоро не бачили. Тож добре те, що добре закінчується. Ну, а більше про те, як все було після нищівного льодоходу і як зараз живуть постраждалі селяни, дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів».